Оберег глиняні глечики та біжутерію з національними мотивами. Все це продавали на ярмарку майстрині в Кропивницькому. Свою продукцію презентували із десяток народних умільців. Торгівлю розгорнули у приміщенні міського туристично-інформаційного центру. А весь виторг планують перерахувати на допомогу українських збройних сил. Скільки грошей зібрали та на що саме їх витратять, знає Володимир Іванченко. У туристично-інформаційному центрі в Кропивницькому – день благодійної торгівлі на підтримку Збройних сил України. В асортименті майстринь – унікальний хендмейд за помірними цінами. Пані Валентина продає жіночі прикраси, в які заплітає старовинну вишивку. Вироби ексклюзивні, говорить жінка, бо оздоба хрестиком у коштовностях зустрічається рідко, і в ювелірних крамницях такі точно не купити. Елегантні аксесуари підкреслюють жіночність панянок будь-якого віку, впевнена майстриня. Сережечки гвоздики від 100 гривень і до 300. Брошки є від 200 і до 500. Отакі ось є браслети, так? Зрівнять оцей браслет і оцей браслет від 400 до 1000. Це ручна робота. І більшість із них в одному екземплярі. Браслети, столові серветки і закладки для книг на замовлення плете пані Вікторія. Свій крафт прозвала нитковитівками. Каже, не боїться комбінувати яскраві кольори, перетворюючи їх в абстрактні неординарні орнаменти, яким немає аналогів. Їх можна просто покласти, і вони такі яскраві. От сьогодні буквально відвідувачка заходила, каже, на дворі таке все сіре. Я зайшла, побачила, у вас такі яскраві роботи. Вони просто піднімають настрій. Тим паче, що тут різні кольорові гами, там є кольори веселки, є якісь інші поєднання кольорів. Можна вибрати саме те, що от вам найближче, і просто біля себе класти цю серветку і милуватися нею. Це така кольоротерапія, як я називаю. Пані Марина збирає гроші на тепловізор для свого колеги-юриста, який пішов воювати на фронт. Треба ще 4 тисячі гривень, тож продає іграшкові ляльки, які виготовила дружина військовослужбовця. Віддає за донат у 200 гривень. Ляльки, за її словами, ідеальний подарунок для дітей чи колекціонерів. Вони зроблені із залишків тканини. Для них, скажімо так, не були використані додаткові великі кошти. Тут вплетена любов, віра в перемогу. І ми віримо, що людина, яка придбає таку ляльку, однозначно пришвидше нашу перемогу і однозначно зробить добру справу. Покупці з майстрами не торгуються. Хтось платить навіть більше, адже розуміють, що роблять вагомий вклад для укріплення українського війська. Для нашої спільної миру, злагоди, настав мир, і щоб наші воїни були хоч трошки розуміли, що ми хоч і не воюємо на фронті, але підтримуємо їх і морально, і чим можемо матеріально. Майстрині вторгували понад 1500 гривень. Кошти витратять на покупку дрона військовим з Кіровоградщини. Ми не маємо зупинятися, тому що війна триває. В нашому місті, на щастя, спокійно, але тим не менше, завдяки тому, що тут у нас спокійно, ми навпаки маємо більше донатити і маємо більше спрямовувати будь-який ресурс фізичний, фінансовий на допомогу для Збройних сил України. Поки триває війна, майстрині не припиняють збирати кошти, тож готові плести, ліпити, вишивати і допомагати стільки, скільки знадобиться для остаточної перемоги над ворогом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».